Мукачівці створюють міні-книгарню для поранених військових. Учасники читацької спільноти вирішили підтримати наших захисників та зібрати для них книги українського видання, починаючи від класики, закінчуючи новітніми авторами. Наша спільнота велика, налічує багато книголюбів, і ми думали про те, як можемо допомогти також нашим захисникам. І тоді ми мали контакт з капеланом Павлом Сосницьким, який сказав про те, що потреба в книжках є, тобто і волонтери про це говорять, тому що дуже важливо також і духовно підтримувати захисників. Вже передали книжки в госпіталь та обговорили плани подальшої співпраці з місцевим капеланом Павлом Сосницьким, каже пані Валерія. Захищати нас ідуть люди також, які мали теж певні вподобання, такі високоінтелектуальні. І для них важливо, по-перше, займатися тим, чим вони люблять. По-друге, часто в книгах ми можемо знайти відповіді на питання, які нас турбують, або просто відволіктись, або, можливо, просто, не знаю, ми вважаємо, що книги врятують цей світ. Цією ініціативою хочуть підтримати військових, щоб під час проходження реабілітації та лікування вони мали змогу почитати гарної літератури та покращити свій психологічний стан. З весни ми збираємо книжки в Мукачівському книжковому клубі. І коли назбиралася певна кількість книг, ми вирішили їх нарешті передати в госпіталь, тому що там є дійсно така потреба. Там зробили такі книжкові полички, де ті захисники, наші захисники, які там лікуються, можуть взяти книжку, почитати. Наразі збирають літературу для військовослужбовців, які перебувають на реабілітації. Проте надалі планують розвивати проєкт та влаштовувати для захисників майстер-класи. Це теж, мені здається, свого роду як соціалізація, це таке психологічна підтримка, тому що зараз дуже багато, до речі, книжок пишуть про війну, можливо, захисники знайдуть щось те, що їм відгукнеться. Інший варіант – це просто почитати щось абсолютно інше і відволіктися від там певних негативних думок. Потреба у книгах є завжди, тож небайдужих закликають долучитися і передавати книги для тих, кому вони можуть стати корисними і потрібними.